Так, і раз, і раз. Так, люди катались на давній лодії. Конструктори корабельні розповідають, ідея змайструвати свій перший скандинавський корабель виникла спонтанно, тоді коли їм, волонтерам, потрібно було зацікавити та розвивати дітей у літніх таборах. Ми зрозуміли, що воно не дає такого результату, як нам би хотілося, впливу на дітей. Ми зрозуміли, що треба якісь більше базисні речі для виховання молодого покоління. І одного разу, просто прогулюючись, ми придумали ідею, а чому б не зробити табори на воді, побудувати човен. Першу майстри спорудили човен скандинавського типу, другою була так звана довбанка, довжиною 6,5 метрів. Ця лодія є третім кораблем, вона змайстрована з сосни і має довжину 9 метрів. Цей човен є реконструкцією, спробую зробити по технологіях на основі археологічних, етнографічних і письмових джерел човен, якими плавали наші предки тисячу років тому. Такі човни притаманні якраз нам, власне, нашій території, на території Русі колись такі човни робили, і вплоть до 20-го століття. Роман вперше спробував проплисти по Дністру на човні, і хоча за греблі ніколи не брався, зізнається, враження позитивні. Прекрасно, все сподобалось. Можливо, я би кожен день так сплавлявся. Водночас туризм дасть змогу проєкту середньовічна корабельна будувати нові човни і розвиватись. Налагоджують і міжнародну співпрацю. Заробити кошти на розвиток, на побудову наступних човнів, які є в проєкті в нас. Більших човнів, які будуть використовуватися для наукових, для історичних експедицій. Різного масштабу, різного кшталту, будуть брати участь у фестивалях тематичних, і не тільки в Україні, а й міжнародних. Організатори проєкту сподіваються, що в Україні човниковий туризм таки знайде свого прихильника. Інна Тучок, Ігор Русак, телерадіокомпанія «Раї».